Це дорога, де щодня точаться запеклі бої. Тут фермерські поля із зерновими, нині всіяні російськими снарядами. Зокрема, у цей комбайн окупанти поцілили, коли фермер збирав врожай пшениці. Свідки розповідають, вогонь вмить охопив поле. Чоловік ледве встиг вибратись із кабіни. А на українських позиціях настрій бойовий. Якщо закінчаться снаряди, готові гнати окупантів козацькою нагайкою. Каже, запорізький козак, військовослужбовець за позивним «Богун». За останній тиждень російські військові почали гатити інтенсивніше. Але жодним міліметром території українські захисники не поступилися. Ми контролюємо ворога. Ворог намагається наступати, ми відбиваємо його атаки. З ними трошечки знаємо, як з ними воювати. Та все нормально, так. До ночі. То з добрим утром України. Одні знімають, а другі допомагають. Аби закрити потребу військових, волонтери привезли на передову 1,5 тонни продуктів, а також 2 тепловізори та авто. Передали тепловізор, щоб я і вдень, і вночі бачив ворога, бив його. В моєму підрозділі настрій отлічний, люди вмотивовані, знають, що прийшли, тому що обороняють свою землю. Допомога військовим дуже важлива. Насамперед це техніка, насамперед це тепловізори, першочергова медицина, а також продукти швидкого приготування. 1 тонну ліків волонтери привезли й у військовий шпиталь. Тут перебувають військові, що мають хронічні захворювання, які загострились під час війни. Доброволець пан Анатолій через значні фізичні навантаження нині лікує спину. Чоловік родом із тимчасово окупованого Токмака. Пішов захищати країну ще у 2014 році. Від 24 лютого не полишав своїх побратимів на бойових позиціях. Скала протрузується, хондроз, все воно боком налазить окопи, ну все одно фізичне. Да. Я являюся інвалідом війни 3-ї групи. Ну, пішов служити. Добровольцем? Так точно. Добровольцем. Це вже 5-та бригада моя. З 14-го року. Ну, от якось здоровечка трошечки починає здавати. Ну, нічого, все нормально, вилічимося, станом строю себе до добре. Нікак іначе. Тільки встрій до побратимів. Далі служить неньку Україну нас захищати. Сусід по палаті Василь мав таку ж проблему зі спиною. Сьогодні чоловіка виписують і одразу зі шпиталю у розташування до бойових побратимів. Сьогодні планую до них вже попасти. Додому дорога далека, Оріхів. Віднявся в евакуації в Запоріжжі. Так що там робить поки нічого. Нині у медичному закладі 20 пацієнтів військовослужбовців. За словами начальника медичного пункту, за потреби лікарня зможе прийняти і поранених бійців. Якщо буде в цьому потреба, то ми можемо оказувати допомогу пораненим, стабілізувати і далі евакуйовувати їх до пункту призначення. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.